стінка з декоративного матеріалу Antique Decor. Це декоративна крилова штукатурка від Marmorino. Тут в мене буде імітація бетону. І так, стінка зроблена, пошпакльована просто, не як під фарбу, як під шпалери дешеві. Загрунтована ґрунтівкою акрил-тів-грунт, найкращої адгезії. Висохло, і зараз будемо наносити кварцевий ґрунт. Ось він. Силикон Stretch Put. Ну, силикон чого, ну, трішки дорожчий, але він і кращий. Будемо наносити на стінку. Отакими рухами, розподіляючи рівномірно кварц, покриваємо всю стінку. Укос теж буде зроблений бетоном. Колір це називається D30E. Ну, одним словом ближче. Отак. Просто зафарбовуємо цим кварцем. Дивимося, щоб оці всі часточки кварцу рівномірно лягали, ну, якось, наприклад, така місцинка фарб, ну, маленька, мало там кварцу, то додаємо. Ну і все. І так, хочу прояснити, це відео не є плагіатом. Це замовник побачив в інтернеті відео Олександра Гнатюка, як вони з братом робили бетон, і попросив мене повторити. Ну так от, є три кольори Marmorino. D30C – це основний шар, D30D – це другий, і D30E – це третій. Вони всі в одній цвітовій гамі з різними відтінками. Ну так от, почнемо до нанесення першого шару. Так, на перший шар потрібно просто-напросто рівномірно зашпаклювати поверхню на товщину зерна. Робити це повинно потрібно швидко, тому що сюди ще буде краплення другого кольору. Зашпакльована стінка з укосами. Беремо структурний валік і піднімаємо шубку. І так по всій поверхні. Відразу, як нанесена шубка, як нанесу, зробили шубку по сирому, беремо матеріал на колір світліший, робимо таку набивку і прямо по сирому, не чекаючи висихання, натикуємо робимо таку набивку.
Так, і відразу вже по сирому беремо третій колір. Цей колір з той же палітри, але на два відтінки ще світліший. Тобто був темний, світлий і на два тони світліший. Так, беремо і так же само спрацьовуємо сюди. Опять же, всю стінку проходимо, потім будемо далі знімати. Цей рух не відлив. Придавили, відірвали, тим самим зробивши колючки. Три кольори на стінці. І зараз ми їх змішуємо таким методом. Просто-напросто робимо шубу. По одному місцю 2-3 рази не більше потрібно прокатувати. І ось воно видно, що там біліше, там темніше. Такі ось інгредієнти. Вийшов, коли колір Отака у нас вийшла шуба. Ну, там видно такі вкраплення іншого кольору. Ну, потрібно перечекати хвилин 20, потім будемо приглажувати. Пройшло близько 20 хвилин. Починаємо формувати малюнок. Крутячи шпателем в різні боки. Приглажуємо оцю шубку. Цим самим ми перемішуємо ще раз матеріали. І робимо малюнок більш
сіди з ним. Виска знімаєш? Ну. Такий у нас, дехто не знаю, чи такий вживу виглядає. Ну. Що на відео? Ну, у нас отакий. Головне робити без натиска. І не допускати отаких ударів шпателя. Якось. Ну. Мені здається, що хвилин через 20 потрібно буде його ще раз пригладити. Ну, а так, я думаю, всім все зрозуміло. Цікава технологія одну цього. Да, крутиться ще раз. Не помішаю, не завалить. Пройшло близько півгодини. Беремо кельму чисту. Одну руку, вологу тряпчинку в іншу. І починаємо ущільнювати матеріал. Періодично протираємо від належних рештків матеріалу. Кільма повинна бути чистою і ледь вологою. Ми ще трішки сирувати, можна взяти верху. Так, пройшла ніч під сок зразок, і я його вирішив ще шліфонути. Ось видно різниця. Ось це не шліфовано. Ось. Видно, це трішки пиль стоїть. І так, взяв отаку шліфмашину, поставив сотку і на трійці шліфую.
Ось такий вигляд має моя стінка плагіатна після шліфування. Ну, шліфування це вже я додав від себе. Потім її пропилисосили і зараз он товариш витирає вологою серветкою, щоб убрати остаточні рештки пилу. Все, після цього, як вона висохне, будемо воскувати. Зараз поверхня така гладенька, он блистить мікрочастинки мармуру, ті, що в складі матеріалу присутні. Під воском взагалі буде шик. Все, витираємо і чекаємо висихання. І пішов процес воскування. Взяли дековоск торгової марки Фейдаль. Це віск для штукатурки. І таким же ж нашим універсальним волохатим валіком просто-напросто фарбуємо поверхню. Воск розвели процентів може на 5 водою. Головне тут, щоб дуже добре його розкатати, щоб от такого білого не було. Просто і щоб впадина. Тобто прокатали по максимальній поверхні, ну, максимально велику поверхню. І пройшли ще раз, щоб вибрати ворсом великим із впадин воск, щоб він там не виглядав, наче грязь якась. Це після висихання покажу результат. Ніхто полірувати не буде, заказчики хочуть такий, щоб був собі матовий ефект. І от готовий результат нашого плагіату, так би мовити. Ну, як по мені, так все суперово. Це вже під воском. Ну, воск ще повністю, мабуть, не висох. Та не мабуть, а точно він трошки чернить. А взагалі круто. Так, все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.